Доброго ранку, миру Божого. В Біблії є таке чудове місце Писання, де кажеться про те, що Ісус прийшов на землю знайти і врятувати грішників. І це дійсно дуже чудово. Ісус прийшов, щоб врятувати всіх грішників, які будуть служити їм, які покаються в своїх гріхах та будуть виконувати Слово Його. Так само і ми повинні поступати, рятувати грішних людей всіми способами, які у нас є. І небеса дуже радіють, якщо хоч один грішник кається. Ісус навчав цьому своїх учеників. Він їх вчив, воскресав. І так само ми повинні поступати. Іти і нести Слово Боже. Через ви, якщо ви бажаєте це робити, приєднуйтесь до нашої групи за посиланням під відео.